Та-дам! Я ж тут треба присісти на довше. От! Красота! Покажи шапочку. Красота. Але слимаки, а не черваки. Просто, напевно, він нечесний. Угу. Ось так. Відносимо. Попав. Це знахідка. Один корчик гли, другий корчик гли, третій, четвертий корчик гли. Це знахідка дня. Знаєте, заради цих чотирьох корчів було варто йти в ліс. Правда? Ану, добувайте. Це навіть заморозити буде добре. Це до хрена їх. Короче, поділимося по два корча. Та я не наш не буду. Ти візьмеш додому? Візьми пакет у мене в багажнику. Я хочу зняти трохи. Куди я маю вкладати їх? Чистенький, маєш кулечок. Бери ті великі, вклади в цей кульок, а малі в той. Чекаємо. Такі наші знахідки за сьогодні. Ну, що тебе потягнуло сюди? Якось добре. Десь піти вліво-вправо. Корчами. Добре. Подайся. Зараз щось перебувається. Цял теж під'їв. Вони всі такі, ножки у них підгризані. Але шапочки цілі. Ба, дивись. Літні. Літні гриби. Можу. З зумом працювати без стабілізатор включений. Файно, файно. Опа, бачиш? Що таке? Файно є. Файно є. Пара? Десь є від нього тут чи ні?
дурачок.